У зв'язку з преміями Божок нагадав собі різні псевдоніми наших письменниць. Маємо, отже, Галину Журбу, Олену Журливу, Олену Задуму тощо. На днях має вийти альманах «Дівочий віночок». В ньому помістить Калина Тужлива поезії в прозі, а Галина Мрійлива прозу в поезії. Ірина Зітхайлива настроєві нариси, а Марина Хліпайлива нарисовані настрої. Далі на грядці нашої літератури ростуть ще барвінки, волошки та іриси. На жаль, останні розцвітають так рідко, наче квітки папороті. Правда, маємо ще письменниці іншого типу. Одна варшавська поетка, якої холодне прізвище не відповідає її гарячому темпераментові та основному тонові її віршів, виступатиме в найближчому часі як гаряча. Ця пані має настільки сили, що не тільки пропалює серця мужчин, очевидно, в віршах, але й тягне за собою здорову телігу. Інша річ, що теліга – це теж і передня частина воза, а молода поетка повинна би властиво називатись причіпка, звичайно, в розумінні причіпка до лівицької. Солодка пряля пахучих строф запрошує якогось подорожнього до себе. «Заходь до мого дому!» – і спокусливо підшептує. «О, злови мене, злови!» На жаль, незнайома Оленко поки що не може скористати запрошення. Може, колись пізніше. Небезпечна гра має найбільше принади, але не все можна її починати.